На початку зустрічі Руслан Требушкін розповів про стан справ у політиці, звернувши увагу на те, що зараз суспільство довели до стану істерії. Але для паніки підстав немає. Мер зазначив, мешканці Донбасу завжди вирізнялись здоровим глуздом та зваженим підходом до всього, що відбувається. Підтримали присутні і звернення громади Димитрова. Сьогодні ми рішительно заявляємо, Донбас виступає за безпечність і благополуччя на своїй землі. Мы выступаем за единую и неделимую Украину. Обеспечение статуса русского языка как регионального, расширение социально-экономических полномочий органов местного самоуправления и самостоятельное осуществление бюджетных процессов в регионах. Городяни, у свою чергу, активно ставили питання, які стосувались політичної ситуації та нового керівництва області. На зустрічі підіймалось багато проблем життєдіяльності міста. Людей хвилювали нові тарифи на вивезення твердих побутових відходів. Мер пояснив, що вони економічно обґрунтовані, узгоджені на всіх рівнях та активно обговорювалися з громадськістю протягом минулого року. В середньому 5 гривень подорожає абонентська плата для одного людини. Якщо чек платив 10, будет платить 15. Но что за этим стоит? За этим стоит в течение до 2020 года планируется установить в частном секторе контейнера приобретение новой, абсолютно новой техники, приведение в соответствие контейнерных стоянок. Також на зустрічі були присутні керівники багатьох підприємств та установ міста. І їм також задавали питання. Наприклад, головного лікаря Димитровської лікарні Оксану Шайдуліну запитали, чому не в повній мірі отримують інсулін діти, хворі на діабет. Іноземний інсулін у зв'язку з останніми подіями, які почали розвиватися з ноября 2013 року і продовжуються, так сказати, в початку 2014 року, катастрофическая ситуация. Сейчас идет перераспределение. Взяты все по области остатки иностранных инсулинов по всей области. И там, где есть запас инсулинов этих иностранных для детей, наши города будут делиться там, где этого нет. Торкнулись і теми водопостачання. Димитровчани нарікали, що є багато місць, де після ремонту водогону неналежним чином розплановують землю. На що Руслан Валерійович відповів, що знає про цю та багато інших проблем, пов'язаних з роботою водоканалу. Але у той же час підприємство активно працює і має багато позитивних результатів. За останній рік ми поміняли в місті з жителями, в місті з міським бюджетом, в місті з фондом соціально-економічного розвитку близько 15 кілометрів. Столько труби в этом городе не менялось, наверное, за последние 20 лет, в один год. Під час зустрічі пролунала і низка гострих зауважень від представників громадськості. У відповідь Руслан Требушкін зазначив, що йому не соромно дивитись в очі жителям міста, адже за минулі роки вони разом провели велику роботу у всіх галузях. По итогам встречи основное, чего, как мне кажется, удалось достигнуть, это понимание того, что нужно не поддаваться панике, а всю информацию, которая поступает, для себя анализировать и принимать правильные выводы. Варто зазначити, що це не остання зустріч з громадськістю. Найближчим часом міський голова планує відвідати підприємства Димитрова, де також вестиме діалог з жителями.